Тим часом адміністрація морських портів України та білоруська компанія «Белпаленерго» підписали меморандум щодо відновлення річкового судноплавства між обома країнами. Повідомив про це заступник голови українського підприємства Дмитро Роменський. Каже, що нині портова адміністрація розгляне можливість проведення днопоглиблювальних робіт на судноплавних водних шляхах Дніпра. Білоруська сторона тим часом надасть інформацію щодо запланованих обсягів перевалки і параметрів суден. Як підкреслили ВМПУ, реалізація проекту поліпшить судноплавство на річках Дніпро і Прип'ять і відновить міжнародний водний шлях Є-40. Нагадаю, білоруси розглядають можливість будівництва річкового порту на Дніпрі в Гомельській області поблизу кордону з Україною, аби забезпечити курсування суден класу «Ріка-море» для виходу в Чорне море. Аби проект втілити в життя, залучити планують інвестора з Туреччини.